До вибори нардепа від 27 округу Дніпра. Тема, звісно, резонансна. Багато сьогодні зацікавлених, аби пристрасті не вщухали. Але є ще один вагомий привід для хвилювання і навіть певного збудження. Це атестація співробітників так званої старої міліції. Вирішувати, хто із колишніх є гідним нести службу в оновленому органі охорони правопорядку, надали право обраним. Працює спеціальна комісія, яка має прискіпливо вивчити всі документи, факти і біографії. На якому етапі атестація зараз, чи нема провокацій та спроб протягти в поліцію потрібних, але заплямованих людей, знаю, цікавить не лише журналістів, а й наших глядачів. Наші гості сьогодні – члени цієї комісії Головного управління Національної поліції Василь Підлужний і Артем Романюков. Доброго вечора нашим гостям. Ну, перед тим, як ми почнемо про саму процедуру атестації розповідати, давайте розказуйте, хто судді разом з вами, ну, хто ми, ваші колеги. Ми не підміняємо собою суд, по-перше. Тобто, ну, я, звісно, ми, в такому переносному сенсі. Ми є члени атестаційних комісій. Взагалом, якщо я не помиляюся, десь 26 осіб, так ось? Так. Обрано до атестаційних комісій. Це... Окрім тих людей, яких було обрано через подання заявок через сайт Національної поліції, тобто це активісти Дніпропетровської області. Ну, тобто ті, хто забажали, подали заяви так, і так, вас відібрали. Так, там також присутні серед цих 26 представники апарату Національної поліції, також суспільні діячі не з Дніпропетровщини і... ще декілька радників міністра внутрішніх справ. Угу. Ну, як ви оцінюєте склад комісії? Ну, особисто моя думка, що... Задоволені ви колегами? Склад комісії дещо такий, який стимулює упередженість комісії. Бо в кожній комісії є як мінімум два працівника поліції, а це, читай, два працівника колишньої міліції. Тому що це центральний апарат, це ті самі люди, які власне, або проходили вже атестацію, або, можливо, їм ще це попереду у них. Також в комісії зазвичай є людина афілійована з міністром, власне, з паном Аваковим. Ну, спостерігали ми також і осіб афілійованих з радниками там деякими, і міністра, і з Геращенком також. Тому, на мою суб'єктивну думку, комісії не збалансовані, і ну, мені особисто не зрозуміло походження в цих комісіях деяких людей, які не представляють, по-перше, Дніпропетровську область, хоча є громадськими діячами, але з організацій, які базуються на Київщині. Ну і от ці всі радники і представники МВС, хоча я розумію, що хтось має задавати професійні питання суто по там, внутрішнім наказам, там, по якихось там внутрішніх процедурах, але я думаю, що можна було підготувати до цього, ну, наприклад, от Василь, він юрист, він міг би з цією задачею впоратись. Давайте я теж відкоментую трішечки. Ми хоч і, в принципі, в одній комісії, але ця комісія, вона загальна, вона розподіляється на три підкомісії. Кожна підкомісія, там складає 8-9 чоловік, вона окремо розглядає кандидатів, які бажають пройти атестацію і працювати в новій поліції. Якщо брати мою комісію, то, в принципі, стосовно професійних навичок, я би сказав, що вона є доволі відповідною. Тобто у нас в нашій комісії три адвокати були, тобто це професійні юристи. У нас був представник управління карного розшуку Національного управління поліції, теж дуже кадрова людина і дуже професійна, на мою думку. І, звісно, ті, що були працівники поліції, вони пройшли вже атестацію. Тобто не можуть працівники поліції, які ще не пройшли атестацію, так, брати участь в атестації тих людей, які тільки проходять. Ну, логічно. Не досить зрозуміло, чому саме такий там інший склад представників поліції, а також радників міністра. Але в цілому доволі, на мій погляд, була більш-менш збалансована. І вона виявилась в більш-менш конструктивну роботу. По деяким питанням у нас були непорозуміння, причому дійсно і глибокі. Але загалом ми приймали одноголосне рішення. Угу. Тобто
От там, де були непорозуміння, там я до сих пір не дуже розумію, яке ж було підґрунтя для прийняття там такого чи іншого рішення. Так, це зрозуміло. Тепер давайте, як проходить сама процедура атестації, що складаються, що розглядають, давайте. Коли подають заяви, що вони проходять? Ну, давайте я по процедурі. Є відповідна інструкція, затверджена і зареєстровано в Міністерстві юстиції стосовно атестації співробітників поліції. Вона включає в собі декілька етапів. Можна сказати, перший етап – це тестування, тобто так. Людина проходить по цій інструкції два тести. Це перший тест – це на логіку, а другий – це тест на професійні здібності. Тобто це знання законодавства, знання нормативно-правового регулювання в сфері тієї діяльності, якій особа відносить. Тобто якщо особа очолює там слідчий відділ, то до нього більше питань відносно слідчої роботи. Якщо це карний розшук, то це оперативна діяльність. Ну, тобто професійні здібності аналізуються. І ще є третій тест. Це письмово проходить? Так, це за комп'ютерами проходить тестування. Члени атестаційних комісій жодним чином не беруть участь в цьому етапі. Ми починаємо брати участь в етапі вже співбесід. Тобто до нас приходить людина, у нас є на руках її особова справа, є інформація по цій людині, плюс інформація, яку ми вже змогли отримати з відкритих джерел, там декларації цієї людини, інші факти і документи, що можуть впливати на прийняття рішення. І в залежності від того, скільки особа набрала балів, ми вже починаємо її відповідно і оцінювати. Інструкцію встановлена мінімальна кількість балів, це 25 по професійним здібностям і 25 балів за логічним, ну, за звичайним знанням, математика, там, логіка. Максимальна кількість по 60. Я вам скажу, що, в принципі, на жаль, у нас низький бал в середньому. Тобто... Рівень підготовки низький? Тобто, я б не сказав, може, рівень підготовки низький. Є просто були люди, які ну, на всі питання по професійній спрямованості змогли відповісти. У них, до них запитань, наприклад, не було, а бали у них були посередні. А чому так? Що це за тести? Хто їх розробляв? Звідки вони? Ну, тести ці розробляла, наскільки мені відомо, це за американські кошти. Технічна допомога. Да, місія технічна ICTAP, якщо я не помиляюсь. Ну, така ось ситуація. Хоча, в принципі, мені здається, вони, тести все-таки більш-менш вони адекватно оцінюють і показують знання людини. І якраз і на то потрібна співбесіда, щоб зрозуміти, це її знання, чи це їй там пощастило, наприклад, чи навпаки вона завалилася у зв'язку з тим, що перехвилювалася, чи ще щось. Ну і плюс у нас є критерії, по яким ми відбирали людей. Це критерії професійність, особисті якості, це доброчесність. Ну, в принципі, базові. А як це ви це ну, встановлюєте? Що ви питаєте? Як можна встановити ну, якісь якості, ті, що ви перелічили? Ну, що? Дивіться, стосовно професійних якостей, це питання встановлюється стосовно знання, в принципі, тієї сфери ну, законодавства, наприклад. Законодавство я розумію. Да, законодавство. Плюс питання. Підходи до своєї роботи, стосовно, якщо це оперативний співробітник, то питання... Бо в цьому напрямку, якщо це слідчий, то питання, що стосується слідчого, тобто і плюс питання стосовно мотивації людини, тому що задача нової поліції – це якраз довіра людей, щоб їм довіряли і вони професійно виконують свої обов'язки. Якщо у людини нема мотивації, то, на мій погляд, їй нема місця в нової поліції. А яку взагалі мотивацію проголошують нові? Нові потенційні співробітники, гроші, патріотизм, яка мотивація? Я вам скажу, що от це питання доволі пригнічує, тому що коли задаєш це питання, то не дуже багато з них можуть дійсно відповісти. І я декілька разів, коли ставив питання, я просив відповісти мені щиро. Тобто не треба розказувати загальні відомості, що я там іду служити, щоб там захищати, обороняти там. А як людина розуміє. Ну, що відповідають, наприклад, ну такі, ну, які я не приклад? Буду, на жаль, мабуть, не можна, не буду наводити приклади. А є детектор брехні, проходять вони? Давайте. Ваша комісія, наскільки мені відомо. За підсумками роботи комісії, по певній особі, яку ми атестуємо, ми можемо призначити одне з чотирьох рішень, або п'яте, це от якраз детектор брехні.
який ми можемо відправити тобто людину. Тобто це не якщо... кожному, це ви вирішуєте, ні, хто буде проходити? Це ми вирішуємо, якщо ми не впевнені в щирості людини, то ми можемо відправити її на детектор брехні. А ті чотири вердикти, які ми можемо винести, ну не вердикти, а рішення, да, які може комісія винести, це або придатний на, для служби на своїй позиції залишається людина, або підвищується, наприклад, або понижується, або звільняється з поліції. В той самий час я б хотів додати трошки до того, що сказав Василь. На мій погляд, ну, можливо, Василеві там пощастило з комісією, але, ну, на мій погляд, дуже сильно комісії нехтують саме оцими результатами тестувань. Бо дійсно, я думаю, що я там не видам якусь там секретну інформацію, якщо скажу, що дуже низький рівень по знаннях, по професійних знаннях і по цьому тесту логічному, скажімо так. Тобто, і ну, ви маєте це... право не пропускати тих, у кого низький рівень. От, або якщо... ви це маєте набрати будь-яке спільне рішення комісії. Дивіться, як це прописано в інструкції. В інструкції, хоча і встановлено мінімальний розмір, який необхідно набрати, але там не зазначається, що якщо людина набирає менше, то вона автоматично, там комісія повинна приймати там рішення про її пониження або звільнення. Тобто все залишається все рівно на розсуд комісії. В інструкції зазначено, що це повинно бути враховано комісією при прийнятті рішення. Угу. Тобто, ну, я прикладаю, якщо учень отримав двійку, ви маєте обговорити, можете обговорити і цю двійку йому зарахувати. Як задовільно. Ну, в принципі, так, це більш-менш виправляється, якщо може бути виправлено кандидатом під час співбесіди. Тобто, якщо у нього низькі бали, то, звісно, намагається зрозуміти у зв'язку з чим низькі бали. Тобто, що людина, звісно, або вона не розуміється, і так, такі випадки були, або людина, ну, хоча от більше були випадки. Ну, тут треба просто ще зауважити, що тестування ж проходять зараз, от той етап, який вже пройдений, два дні, це топ-керівництво поліції Дніпропетровщини. І тому особисто моя думка в комісії, я її намагаюся відстоювати, що тут неприпустимо просто низькі бали ані за логічними тестами, ані за знанням законів. Бо ці люди будуть вчити своїх підлеглих і мають приймати управлінські рішення, які вимагають просто ну, чудової організації розумової та знання законів. Але от можу сказати, якби чесно, що наша комісія, на жаль, сильно нехтує цими критеріями. А скажіть, будь ласка, наскільки, ну, сьогодні ми можемо говорити про відсотки, наскільки новий склад буде робітників? Не можете говорити не про можемо, цифри? Не можемо, на жаль. Ми підписували відповідний документ, який регламентує те, що ми можемо, говорити те, що не можемо. Ну, формально, ну, ми, до звісно, закінчення процедур, так? Так, до закінчення процедури ми не можемо розголошувати цю інформацію. Ну, скажімо так, я можу сказати, що ми користувалися, як і, в принципі, і Василь в своїй комісії, користувалися всіма 5 опціями, які нам дані. Тобто і понизити, і підвищити людину, і звільнити, і відправити на поліграф. Багато людей проходять детектор брехні? Різні показники по комісіях. Я б сказав так, що ну, значна частина. Ну, а є такі випадки, коли проходять гарно тести, а детектор брехні показує, що це... А у нас ще немає інформації результатів. Да, да. Ті люди, що були направлені на поліграф, ще немає результатів проходження. А коли результати можна очікувати, коли цей процес? І чи ви не можете також казати? Ні, ми просто ми не маємо цієї інформації. Ми цю інформацію там продзвонюємо, тому що там можна будь-який день буде призначено засідання, і треба буде їхати в Київ, то ми цю інформацію продзвонюємо в головному управлінні, але поки що невідомо. Ну тоді потенційне таке питання. Ну, ми отримаємо новий склад, новий. Краще. Ну, оновлення. Я вважаю, що в даному випадку атестація грає важливу роль в частині того, що людина, ну, на мій погляд, починає відчувати, що вона залежить не тільки від свого керівництва. Ну, мені здається, що це от той плюсик, який щось може вплинути. А може і не вплинути, може я просто... Ну, я не знаю, як було взагалі в Грузії, ну, кажуть, що там звільнили багатьох, дуже багатьох, більшу частину, і набрали зовсім нових. Це ефективніше? Ви розумієте, просто у нас вже атестація. Якщо б це у нас було чітко прописано законом, що ми звільняємо, там, як по люстрації, наприклад, якщо ти займав якісь посади, там, то ти автоматично звільняєш, то це зрозуміло. А в даному випадку це атестація, і ми повинні перевірити відповідність особи тим критеріям і тій посаді, яку вона там бажає зайняти чи займає.
Тому ми працюємо в межах цього. Стосовно ефективності набору заново, ну, у нас не маленька країна, ну, тут складно сказати, тут треба аналізувати, що буде ефективніше. Ну, давайте по набору заново я трошки прокоментую. Я вважаю, що я взагалі є адептом якби, повного перезавантаження органів поліції, принаймні керівного і середнього керівного складу. Чому так? Тому що якщо звернутися до історії перетворень країн соціалістичного табору, ну це, скажімо, там Польща, Прибалтика, тобто Латвія, Литва, Естонія, то реформатори, які на той час були при владі, вони одноголосно сходяться на тому, що реформи повинні бути швидкими і дещо радикальними. Радикальність тут, вона якби мається на увазі швидкість і рішучість реформи. Так. Чому це важливо? Тому що якщо проводити напівреформи, а по суті цю атестацію я вважаю насправді напівреформою, то інституційна пам'ять системи, вона настільки стійка, що за той час, поки в систему вливаються нові люди і починають щось там розуміти і щось перетворювати, старі вже адаптуються до нових умов і поглинають нову течію. Я дуже хотів би помилятися, ну і мої погляди вважаються дещо радикальними в цій царині, але, ну, це моя особиста думка. Ну що, тема дуже велика, на жаль, не маю часу більше говорити. Я сподіваюся, ви розкажете нам, коли це буде можна робити, розкажете про цифри, можливо, прізвища, і ми будемо про знати. Кожного. Про кожного. Так, дякую за те, що завітали в нашу студію. Дякую. На все добре. На все добре.